Poco M4 Pro в продажі, 3350 вартість, 64 мегапікселів має основна камера. По корпусу є такі потертості, в принципі, на роботу ніяк не впливають. Підтримує 2 сім-карти, Type-C роз'єм на зарядочку, зверху знаходиться роз'єм на наушники 3,5. По екранчику, в принципі, якісь мікропритертості, але не сильні. В цілому гарненький, працює, показує чітко. Можу поклеїти за додаткову плату захисне скло. Уточняйте у повідомлення, ось така якість основної камери. І поїхали по інформації на білому фоні без вигорань. Poco M4 Pro по пам'яті 128 ГБ, 13 Android і 6 плюс 2 ГБ оперативної пам'яті у нас. Це оперативна є швидкість. Так, що тут ще показати? В принципі, всім відомий смартфончик. В комплекті шнурочок Type-C і сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Пишіть, звертайтесь, підберу на будь-яку суму хороший для вас варіант.